Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні у Тернополі попрощалися із поліцейським Андрієм Стойком, який був учасником АТО і загинув на Київщині під час виконання службових обов'язків. Зазначу, у селі Петропавлівська Борщагівка він у складі наряду патрульних намагався затримати водія скутера, який порушив правила дорожнього руху і тікав від правоохоронців. Під час переслідування правопорушника водій поліцейського автомобіля не впорався із керуванням та виїхав у кювет. Андрій Стойко загинув під час ДТП. Сьогодні у Тернополі день жалоби. Вчора ввечері помер виконавчий секретар Тернопільської обласної організації Національної спілки журналістів України Богдан Герасимчук. Сьогодні нам повідомила його дружина Наталія. Вони з сім'єю відпочивали на морі в Галічівську Херсонської області. У чоловіка стався інфаркт. Йому було 75 років, повідомила Наталія Герасимчук. Народився Богдан Герасимчук на Борщівщині у селі Вільховець. Працював у різних засобах масової інформації. І продовжуємо наш випуск. Більше 100 військовозобов'язаних розпочали навчання із територіальної оборони у Борщові. Сьогодні перший день бійці проходили 3 етапи – затримання на блокпосту, виявлення розтяжок і рух колоною під час бою. Також відпрацювали рукопашний бій. Триватимуть навчання 5 днів. Там побували наші кореспонденти, зараз вони повертаються до редакції, тож більше ми розповімо о 17-й. Руслан Бригадир із Тернопільщини на чемпіонаті України з літнього біатлону серед юніорів сьогодні посів 3-тє місце. Спортсмен змагався у гонці переслідування на дистанції 12,5 кілометрів. Про це повідомив тренер тернопільської команди Назар Бурик. Закінчили бігти юніори. Бригадир Руслан з Тернопільської області зайняв 3-тє місце. Це, нагадаю, були відбіркові змагання на чемпіонат світу. Виборов путівку Бригадир Руслан на чемпіонат світу. Також брали участь тернополяни Крикунчук Юрій і Драбик Давид, які тоді покращили сьогоднішні позиції, зайняли 16 і 22 місце. 16 Драбик Давид посів, 22 Крикунчук Юрій. За 3-тє місце нагороджується бригадир Руслан, представник Тернопільщини. Нагородження проводить Костенко Оксана. Заслужений майстер спорту України. Зазначу, чемпіонат України серед юніорів із літнього біатлону розпочався вчора на навчально-спортивній базі «Тисовець» на Львівщині. Участь беруть 80 хлопців та дівчат із 8 областей України. Тернопільщину представляють 9 спортсменів. Вчора Руслан Бригадир посів 8 місце під час спринтерської гонки дистанцією 10 кілометрів, яку він пройшов за неповних 24 хвилини. Зазначу, чемпіонат світу з біатлону, в якому візьме участь Руслан Бригадир, пройде з 24 до 28 серпня у Чехії. До 8 серпня в області триватиме тиждень грудного вигодовування. Про усі переваги такого годування малюків в нашій знімальній групі розповіли в Тернопільському перинатальному центрі «Мати і дитина», де щороку народжується понад 2,5 тисячі дітей, а сам лікувальний заклад ще у 2008 році отримав статус «Лікарня доброзичлива до дитини». 85% жінок, які народжують в Тернопільському перинатальному центрі «Мати і дитина», годують своїх малюків виключно грудним молоком. І саме в цьому лікувальному закладі їх вперше навчають, як правильно прикладати дитину до грудей та регулювати цей процес. Наталя Люта з Тернополя 2 дні тому народила донечку. На пологах її підтримував чоловік. З першого ж дня почала годувати дитину природним материнським молоком. Дуже задоволена, що є молочко, бо все-таки це мамине молочко, все там є, мінерали, всі вітаміни. Я думаю, що це не замінить будь-яке догодовування чи якесь інше годування. Тому плануємо до піврочку тільки молочком годувати, а потім вже будемо щось додавати в раціон дитини. Молода мама Ганна Хом'як зі Збаража каже, годувати материнським молоком не тільки корисно, а й вигідно. Я годую так молоком. Спочатку даю одну грудь, потім другу. Він в мене дуже активно смокче, так.
І дуже довольна, що я годую груддю, дуже хотіла, щоб було молоко, дуже переживала, щоб воно було, і дуже добре, що є, вони мені підказували, як годувати правильно, вчили. Це дуже важливо, тому що імунітет дитинки дуже, і до 6 місяців в дитини імунітет, і дитина захищена, там багато вітамінів. І з молоком, мені здається, набагато легше, ніж на сумішах. Не треба гріти весь час, так? Весь час молочко є тепле, дитинка заплакала, дала і все. Світлана Васьковець показує муляж молочної залози. З його допомогою навчає жінок, як правильно годувати дітей природним молоком. Ми пояснюємо кожній мамі, як правильно прикладати, щоб це годування було не болюче, щоб мама отримувала задоволення, а дитинка, щоб отримувала все необхідне, що є в грудному молочці. Тому що грудне молоко – це основа з основ. Саме через грудне молочко передаються вітаміни, мікроелементи, необхідні лізоцими, антитіла, які захищають дитинку від інфекції. Крім того, йде активне заселення флорою, шлунку, кишечника, і тоді дитинці краще засвоювати це грудне молочко. Грудне вигодовування захищає не тільки здоров'я малюка, але й є своєрідною профілактикою різних інфекційних та онкологічних захворювань серед жінок. Тому майже усі вони намагаються, щоб дитина отримувала материнське молоко. Чесно кажучи, всі жінки готові, тому що це дешево, просто і надійно. Так що там якісь, якщо є якісь певні моменти, тому що різні захворювання бувають, при яких протипоказано є годувати грудьми, то ми обговорюємо це все і рішаємо з фахівцями по тій чи іншій нозології. Але, як правило, з часом всі жінки кормлять грудь. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у наступному випуску. Я бажаю вам вдалого продовження дня, головне, мирного і сонячного неба. Побачимось.